М'ясний цех по вулиці Тельмана, 37, було закрито. Керівник організації Базильський вибачився за свою діяльність. Таку інформацію оприлюднив на сесії 29 грудня депутат міської ради Юрій Пасенченко. Тобто питання переведено в цивілізовані професійні рамки. Чи була досить професійно підготовлена лікар санітарно-епідеміологічної станції Лариса Іванівна Улько, яка тут же склала протокол, визвали бак-лабораторію, взяли бактеріальні посіви, і це явилось тим фактичним матеріалом, який ліг в основу постанови про закриття цього експлуатації цього закладу.